Я хочу звернути увагу на серйозність цього питання. За 10 років одна з найбільших армій в світі була розпродана по ціні дешевше, ніж металолом. Ці люди ходять і зараз повчають нас, як нам жити, захищати країну. В 2014 році у нас осталось мінімум з того, що ми могли і були повинні протистояти Російській Федерації. Танки, бойові машини піхоти, комплекси ПВО продавались дешевше металолому. Я підкреслюю, це об'єктивна інформація. Саме тому я прошу всіх підтримати ініціативу тимчасової слідчої комісії, продовжити роботу і встановити збитки фінансові, збитки нашої обороноздатності і притягнути винних до кримінальної відповідальності. Таке не повинно ніколи повторитись. Дякую.